Родина. У самому серці долини, серед полів, луків і лісів, у двоповерховому будиночку мешкала щаслива родина. Складалася з трьох осіб – матусі, татуся, шестирічного синочка. Долиною протікав веселий і бурхливий струмок. Будиночок стояв віддалік села, і тому в неділю родина сідала в маленький автомобіль та їхала на службу Божу в парохіальну церкву. Увечері, перед сном, усі разом молилися. Один із господніх ангелів щовечора забирав молитви і відносив їх на небо. Якось восени, багато днів поспіль падав дощ. Струмок наповнився каламутною водою, вода почала заливати долину. Татусь розбудив мамусю й синочка. Були перелякані, бо вода заливала перший поверх будинку і далі прибувала, щораз темніше і щораз швидше. «Підемо на дах», – сказав татусь. Узяв синочка і зійшов на горище. А звідти на дах. Матуся пішла за ними. На даху почувалися, як пасажири затонулого корабля на острівці, який ставав дедалі меншим. Вода невпинно піднімалася і підійшла вже до колін татуся. Татусь, стоячи на даху, обійняв дружину і сказав: «Стань на моїх плечах і постав синочка на свої плечі. Не бійся, що б не сталося, я вас не покину». Матуся поцілувала синочка і сказала: «Стань на моїх плечах і не бійся, що б не сталося, не покину тебе». Вода далі піднімалася, затопила татуся і його плечі, на яких стояла матуся. Потім затопила матусю, яка тримала синочка. Татусь тримав матусю, а вода далі піднімалася. Дійшла до рота дитини, до її очей, чола. Господній ангел, який прилетів, щоб забрати вечірні молитви, побачив лише пасмо світлого волосечка в каламутній воді. Схопив це пасмо і потягнув. З'явився хлопчик. Далі його матуся, а за нею татусь. Усі міцно трималися разом. Ангел злетів з ними, поклав той людський ланцюг на найвищому пагорбі, куди вода не доходила. Татусь, матуся, синочок лягли на траву і почали обіймати одне одного, радіючи. Замість молитов того вечора ангел відніс на небо їхню любов. Усі небесні сили раділи цьому. «Що б не трапилося, я тебе не покину», – каже Бог у Святому Письмі.